Реалії життя. У Дніпрі презентували документальну кінострічку «Евакуація», зняту на замовлення Держкіно. Фільм Євгена Тітаренка розповідає про поранених на фронті, скільки часу займає евакуація з передової та як, власне, надають першу допомогу пораненим захисникам. Стрічка на основі реальних подій тримає глядача з перших хвилин до фінальних титрів, кажуть очевидці. Переглянула фільм і знімальна група «Відкритого». Безлюдні та сумні. Такі перші кадри фільму «Евакуація». Кінострічка 55 хвилин. Символічно, що саме стільки часу у 2014-му витрачали на евакуацію поранених із Пісок до першого мобільного військового шпиталю у Покровську. Спалюючи дверці від шафи з червоного дерева, щоб зігрітися, розумієш, що речі не вартують нічого. В них є тільки коефіцієнт корисності. Час не щадить нічого. Нікого. Євген Тітаренко, режисер фільму, не з чуток знає всі подробиці. Був добровольцем у медбатальйоні. Каже, намагався показати у стрічці реалії життя на передовій. Розказати про етапи евакуації пораненого та як сотні людей намагаються врятувати життя одного бійця. Це були реальні події, ми знімали реальні події, ми їздили і були на дежурстві там, на першій ланці, евакуації на другій, на третій, на четвертій. Тобто, усюди ми знімали роботу. Весь фільм він побудований на спостереженні. Тобто це не якісь вигадані історії, це от реальна робота медиків, реальна робота груп на різних ланках евакуації. Продюсерка стрічки Наталія Хазан довгий час була волонтеркою. Бачила, як багато сил витрачають військові медики на порятунок та евакуацію поранених. Я хотіла показати цих людей героїв. Для мене медики взагалі, я вважаю, що медик найважливіша професія взагалі в житті. Військовий медик – це та людина, яка ризикує власним життям задля врятування життя інших людей. Евакуація поранених – частина війни. І нерідко відлік йде на години. Знає про це Тетяна Губа. Це були наші будні. Як все відбувається для того, щоб люди розуміли, як взагалі відбувається евакуація в Дніпро, як відбувається все надалі після прибуття. Перегляд стрічки не залишив глядачів байдужими. Це неправильно таке, але як вдома побувала. Ну, те, що показано, це реалія. Ну, так воно і є. І Євген сказав спочатку 55 хвилин – це евакуація. Знаєте, 55 хвилин фільму навіть не помічаєш, тому що ну, дуже показано все до дрібниць, до кожного слова. Дуже потужний фільм. Я вдячний, що мене пригласили на цей фільм, бо після перегляду нам всім треба бути вдячним усім медикам, які спасали життя нашим побратимам, нашим хлопцям. На зйомки фільму витратили рік. Бюджет стрічки обійшовся у понад 3 мільйони гривень. Все коштом Мінкульту. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».